Були нелегкі моменти в нашій службі, але завдяки тому, що в підрозділі була дисципліна, в підрозділі всі працівники були здатні виконувати свої функціональні обов'язки, дотримувалися всіх чинного законодавства. Завдяки тому ми всі ці покладені наші завдання виконали з гідністю і повернулися назад. Нашу роботу гідно оцінила Артемівська міліція, зону підпорядкування, в яку ми входили, всім 100% оголошено подяки.